На завершальній стадії будівництва нової котельні в загальноосвітній школі перших-третіх ступенів у місті Перечин. Тут планують встановити твердопаливний котел як альтернативу газовому. Поки будівництво нової котельні завершать, у школі запустили старий газовий котел, аби понад 700 учням єдиної у місті Перечин школі забезпечити комфортні умови навчання. Тепло в класі. Взимку дуже рідко, якщо холодно, весь час батареї включені. Взимку все тепло, все зручно навчатися. Тут дуже комфортно вчитися, тут тепло і зручно. Один корпус школи збудований ще у 1928 році, а другий трохи новіший – з 1978 року. Зрозуміло, опалювати приміщення площею 4700 квадратних метрів – не дешеве задоволення, особливо коли ціни на блакитне паливо зростають чи не кожен квартал. Потреба є, тому що економія буде заощадження коштів на газ. Поетапно знаходиться. Часами кожен рік, в основному, в канікулярний літній період, замінюються вікна, в першу чергу. Вікна, позаминулий рік було замінений дах на старому корпусі. Ще треба замінити доволі велику кількість вікон, але вже основна частина вже є замінена. Вартість проєкту – понад 1 200 000 гривень. Кошти виділили із Фонду регіонального розвитку за умови співфінансування з міського бюджету у обсязі 10%. Але не все так добре. Замовили котли там місяць назад, а їх нема, бо, як завжди, у нас ситуація така, що починають всі тоді закупляти котли. А на Україні небагато виробників, ми чекаємо ровенські котли. От затримка зараз за котлами. Вже все підготовлено, котли поставити і 2-3 дні, щоб підключити. Паралельно нову котельню збудували у загальноосвітній школі перших-других ступенів у селі Зарічево.